Я від імені комітету ще раз звертаю увагу своїх колег відносно того, що ми на протязі року не можемо розглянути питання, пов'язане з прийняттям цього закону. Парламент не може розглянути закон після вето президента, і тому ми звертаємося ще раз до колег. Можливо, нам треба провести додаткову узгоджену таку нараду для керівників наших фракцій, запросити на них представників Асоціації органів місцевого самоврядування, для того, щоб ще раз узгодити ті 4 правки, які стосуються цього закону. Андрій Володимирович, я хочу звернутися до вас, провести таку 15-хвилинну нараду, для того, щоб на яку запросити представника президента України Ірини Степанівну. Ми сьогодні віддамо їй матеріали, які напрацював комітет. І все ж таки, таке велике питання, як проєкт 2489, він сьогодні актуальний і пріоритетний в просуванні самоврядування та децентралізації влади, тому від комітету велике прохання все ж таки звернути на це увагу і провести таку маленьку нараду для узгодження всіх питань з цього закону.